Вероніка Коптєва, старший лейтенант медичної служби. 15 років служить лікарем частини на військовому аеродромі Кульбакіно. Життєве кредо – хочеш змінити світ – почни з себе. Доброго ранку вам. Доброго. А я коли звернулася за фотографіями, запитала, мені сказали, немає фотографій, така у нас служба, так? Ну, на службі є, але таке в житті рідко чомусь не знала, це тільки я, мабуть, таке в мене відношення до фотографій. Давайте поговоримо про вашу професію. От професія лікарка військової частини. Що це за професія, які є свої нюанси? Чи ходите ви в походи, чи кидаєте гранати, чи немає такого? Ну, звісно, справа в тому, що лікарка ти або, припустимо, в зв'язку, так, багато жінок. Взагалі в армії в кожній галузі є жінки, навіть в охороні от, є жінки. Фізична підготовка – одна із перших напрямків, які в армії. Тому і гранати кидаємо, і фізичною підготовкою займаємось. Є розгортання медичних пунктів в польових умовах. Так, моя частина – це льотна частина, військовий аеродром. Тому є виживання льотного складу, там лікарі теж беруть участь в цих заходах. Тому... Тобто лікарі, як і інструктори будуть, ну, навіть не інструктори, а завжди мають бути присутні при будь-яких навчаннях і так далі. Так, так? Звісно. Навіть коли це просто крос, завжди присутній медичний працівник з сумкою на випадок, якщо що, ми завжди маємо бути поруч. Чому обрали саме таку професію? Я так розумію, не одразу ви потрапили до військової частини, чи одразу? Одразу. Справа в тому, що у мене сім'я лікарів. У мене бабуся була лікарем, батько лікар. І якось так, я теж хотіла бути лікарем, мені це подобалось. Але... За прикладом, так? Так. Але в нас, я жила в Вінниці з батьками, і в нас Вінницький медичний коледж якраз готував військових лікарів, ми бакалаври. Всі планети зійшлися, і от я тут. Ну, а військовий лікар – це якийсь універсальний лікар, мабуть, так? Він має вміти все і одразу. Так, і це ще, я вважаю, ще складніше, тому що, наприклад, якась пригода сталася у місті, так, ви викликаєте швидку допомогу, ви кажете, що сталося, і вони висилають до вас відповідну бригаду, кардіологічну, так, або травматологічну, або реанімацію. В армії це завжди сюрприз, ти маєш бути готовим до всього. Причому знаряддя, так, мають бути... Ти ж не набереш все на кожний випадок, бо це буде три камази. Ось, і тому, але завдяки тому, що в армії завжди дисципліна. Розумієте, ми завжди чітко знаємо, що в яких ситуаціях робити. Якщо ти це знаєш, ти не розгубишся. І якось це мені дуже в армії подобається. Я вже зрозуміла, що ваше прагнення бути лікарем, це підтримали всі близькі, так само батьки, але от лікарем саме військовим, чи можливо були якісь інші плани? Можливо, хотіли б вас бачити лікарем-хірургом, так, або педіатром, а тут у нас лікар військовий, захотілося так? Не знаю, можливо, ну, але я дуже чітко пам'ятаю, коли ми вибирали з батьками, чи просто йти в медичний університет, чи в військову, батько на мене так подивився серйозно і сказав, якщо війна, ти готова? Я кажу, пап, ну, звісно, готова, тим більше, що з медичного університету все одно призвуть. До цього всі мають бути готові до захисту своєї батьківщини. Тому отак от і вибрали. І я не пожалкувала, якщо чесно. Ні одної хвилини в мене не було такої, що я жаліла. Ви працюєте з чоловіками, більшість чоловіків. Чи відчуваєте якусь гендерну нерівність? Я б сказала навіть привілеї. Дякую всім військовим чоловікам. Дивіться, кажуть, ти не жінка, ти військовослужбовець. Щодо своєї посади, воно так і є. Тобто немає такого, ти не можеш займати керівні посади, тому що ти жінка. Ні, немає. У нас в частині є жінки, і капітан є, і майор жінка є, і вони для мене такий приклад. Але
коли, наприклад, десь пройти, так, ну, по темі ввічливості, то не завжди ти себе відчуваєш жінкою. Чоловік не дозволить тобі тягнути на себе важелезні двері чи тягнути якісь сумки. От, завжди допомагають, завжди вони знають, що перед ними жінка. Це дуже приємно. Хотілося б от в Міжнародний жіночий день таке особисте питання, можливо, задати. Чи розуміють чоловіки, на якій професії ви працюєте? Маю на увазі саме от особисте. Тому що, от, наприклад, мій чоловік не розуміє, що я журналіст, мене можуть викликати в будь-яку хвилину. І я маю поїхати саме от туди, саме в вихідний день, коли він вдома. Ну, чесно сказати, це важко, тому що військовий в родині, це може, це, по-перше, і добові наряди, так, чергування і на вихідні, і святкові. У військових ненормований робочий день, тобто ти можеш прийти вчасно, можеш прийти і вночі, правильно? Особливо, якщо польоти там. Чоловікам це важко, але вони мужньо терплять своїх жінок. От, я думаю, що... Але двоє військових в сім'ї – це теж важко. Там вже терплять діти. Тому що батьки, да, батьки зайняті. Але можна, можна терпіти, можна миритися. Якщо є почуття до людини, так? Якщо це міцна сім'я, то... Вони пройдуть це випробування як військова служба. Про що ви мрієте? Чи у вас якась мрія, до якої ви прагнете? Я дуже мрію, щоб не було війни. Щоб військові були не так, як зараз, так виконувати певні дії, а на всяк випадок. Ну і краще знати, так, але ним не користуватися. Звісно. Ну і як лікар, це як я військова, я сказала, як лікар я мрію, щоб лікарі зарплату не заробляли, а отримували. Щоб поменше люди хворіли, і тоді все буде добре. І ще таке одне запитання. Чи є професії, на яких, наприклад, от особисто вам здається, на яких не можуть працювати жінки? Чи немає такого? Чи нас, ми жінки скрізь можемо працювати? Вже навіть в Антарктиді є. Чесно кажучи, я навіть вам не... Значить, я по власному прикладу можу сказати, але це, мабуть, упереджено. Можливо, на якійсь важкій будівельній техніці, але все одно там є жінки, які зараз... На кранах, так? Да, скажуть, оце ти трошки там щось недорозумієш. Ні, ні, мабуть, немає такої професії, яку жінка не подужає. Ну що, дякую, що ви на нас завітали. У вас є можливість, до речі, привітати своїх близьких і колег з 8 березня. Вітаю всіх жінок країни з цим прекрасним днем 8 березня. От. Всім жінкам бажаю щастя, міцного здоров'я і міцних родин. І хочу подякувати чоловікам, особливо нашої частини, за те, що ви даєте нам можливість завжди відчувати і розуміти, що ми жінки.